Повалені дерева, зірвані дахи та відсутнє електропостачання – такі наслідки негоди, яка вирувала увечері 25 липня у Барській громаді. До міської ради надійшло понад 70 звернень від жителів про пошкодження, розповідає барський міський голова Володимир Савелюк. Травмованих немає. У нас розкриті і дитячі садки, і школи є, і заклади соціальної сфери. Це Барський гуманітарний коледж, гуртожиток, коледж транспорту та будівництва, гуртожиток, податкову. Ну і велике звернення від жителів громади, саме з приватного сектору, з багатоквартирних житлових будинків, про те, що пошкоджені дахи. За близько 2000 листків шифера потрібно буде, я думаю, що збитки можна буде порахувати десь за декілька днів. Через відсутність електроенергії критичну інфраструктуру переключили на генератори. Найбільше, каже Савелюк, постраждало серед місця Бару. Тут дерева повиривало з корінням, зірвало покрівлі. На гуртожитку педколеджу поривами вітру розкрило частину даху. А на цій багатоповерхівці зірвало листки шиферу. Дірки люди забивають плівкою. Учора сильним потоком води тут пробило дірку у стелі, розповіла прибиральниця Ніна. Ну, десь без 15-10 воно почалося і без 5 воно кінчилося. Ну, таке вітер, що ужасті. Сусіда того, де комін, зірвало цього, шифер, тако поробило, таке ужасті. Вирувала негода недовго, хвилин 10, каже місцевий житель Віталій Козирський. На його будинку зірвало до 20 листків шиферу. Частину даху перекрили, іншу тимчасово вкрили брезентом. Синові позвонив, він приїхав, то там якісь куски шиферу були старого, то з ту сторону забили. А це він ще приїде після 6-ї години, приготував, то, якщо ви бачите, то це ще цю сторону будемо закривати. Володимир Савелюк каже, завдану шкоду зможуть обрахувати по завершенні роботи комісії, яку створили при мерії. Олена Карбівська, Андрій Нестіров, Суспільне новини, Вінниччина.